Позбавлення батьківських прав – це санкція в сімейному праві, якщо батьки неналежно виконують батьківські обов'язки, ухиляються від їх виконання. Відповідно до сімейного кодексу, батьки можуть бути позбавлені батьківських прав, якщо вони не забрали дитину з пологового відділення, іншого закладу охорони здоров'я без поважних причин і не проявляли відносно неї батьківської уваги і турботи. Це перша підстава. Можлива підстава, коли батьки ухиляються від виконання батьківських обов'язків. Це друга підстава позбавлення батьківських прав. Третя підстава, якщо вони є хронічними алкоголіками, наркоманами, і це підтверджено відповідними медичними документами. Четверта підстава позбавлення, якщо батьки жорстоко поводяться з дитиною, примушують її до жебракування, добродяжництва, теж можливе позбавлення батьківських прав. Ну, якщо батько засуджений за вчинення кримінального злочину відносно дитини, тут однозначно порушується питання про позбавлення такого батька батьківських прав відносно дитини. Найбільш поширена підстава позбавлення – це ухилення батьків від виконання батьківських обов'язків. Ухилення це має місце, коли батьки не піклуються про фізичний, матеріальний, духовний розвиток дитини, коли не забезпечують її навчання, нормального виховання, належних житлово-побутових умов. Буває таке, що вони просто забувають про свою дитину, є боржниками по сплаті аліментів. В сукупності кожна з цих підстав розцінюється як ухилення від виконання батьківських обов'язків. Найбільш частіше бувають два випадки, коли дитина проживає в неблагополучній так званій сім'ї, в кризовій сім'ї, де батьки самі ведуть аморальний спосіб життя, а соціальні прояви поведінки мають, і тоді дитина може і бути вилучена із цих неналежних умов, і одночасно порушується питання про позбавлення батьків батьківських прав. А може бути випадок, часто звертаються матері після розлучення, коли втрачається зв'язок з батьками, і батьки не сплачують аліменти і не спілкуються з дітьми. Діти фактично їх забувають. Таке питання теж розглядається і аналізується питання причин і умов, чому відбулося таке невиконання батьківських обов'язків. До служби у справах дітей може звернутися будь-який громадянин або особа, з сім'ї якої проживає дитина, з даного питання. Але розгляд питання про доцільність позбавлення батьківських прав є тільки одним з етапів, тому що тільки суд може позбавити людину батьківських прав. І ще раз наголошую, що це крайній захід, який застосовується до особи, яка позбавляється батьківських прав, якщо інші заходи впливу на неї не дали бажаного результату. Які наслідки позбавлення батьківських прав? Особа, яка позбавлена вже батьківських прав, вона втрачає будь-які майнові зв'язки з дитиною. Вона не може бути в подальшому ні опікуном, ні усиновлювачем, ні піклувальником. Вона втрачає будь-які права, засновані на спорідненості з дитиною. Але обов'язок утримувати дитину після позбавлення батьківських прав залишається. І батьки позбавлені батьківських прав, зобов'язані платити аліменти на дитину до досягнення нею повноліття або до закінчення навчання. Які особи не можуть бути позбавлені батьківських прав? Це, перш за все, особи, які не виконують свої батьківські обов'язки внаслідок душевної хвороби або недоумства. Це особи, які перебувають у довготривалому відрядженні, і це підтверджено відповідними документами, а також особи, яким перешкоджають у нормальному спілкуванні
з дитиною і можливості брати участь у її вихованні. Ці всі питання з'ясовуються, вивчаються, складається відповідний висновок органам опіки і піклування, і він тоді разом з іншими документами подається до суду. Хто може звернутися до суду з питання позбавлення батьківських прав? Це і один з батьків, опікун, піклувальник, особа в сім'ї, якої проживає дитина, прокурор, орган опіки і піклування, і навіть сама дитина може звернутися з позовом, якщо вона досягла 14 років. Наголошую, що позбавлення батьківських прав – це дуже складний, серйозний процес. Він довготривалий, тому що вивчається питання, за яких обставин особа не виконує батьківські обов'язки. І закликаю всіх батьків, особливо тих, які проживають окремо від дітей, виконувати свої зобов'язання перед дитиною, вчасно сплачувати аліменти, спілкуватися з дитиною, навіть якщо ви працюєте десь за кордоном, налагодіть спілкування з вашою дитиною, навіть засобами електронного зв'язку, щоб потім не поставало питання і вам не пред'являли претензію, що ви не берете участь у вихованні дитини. Таких питань можна уникнути, звернувшись на консультацію Служби у справах дітей по кожному конкретному випадку.